Ох, я нещасний, що маю діяти, полюбив дівчину, та й не можу взяти, тим не можу взяти, що заручена я. Доле ж моя, доле, доле нещасна я, доле моя, доле, доле нещасна я. Хлопче молодче, як і ти, ледащо, задумав жениться, і сам не знаєш і нащо. Будеш ти, небоже, долю проклинати, і кулаками сльози утирати. Кулаками сльози утирати. І плачеш ти очі, та не знайдеш долі, сам ти погибнеш, як билина в полі. Нащо ж тебі козаче, жінка чорноока, у козака жінка, шабля біля бока, у козака жінка, шабля біля бока. Хлопче молодче, як і ти удався, брів ти через річку, та й не умивався. Хлопче молодче, з карими очима, нащо ж тобі жінка, камінь за плечима? Нащо ж тобі жінка, камінь за плечима? А вже місяць світить тихо над водою, а я нещасний броджу самотою. Плачу, заливаюсь гіркими сльозами, сльози мої, сльози, лихо мені з вами. Сльози мої, сльози, горе мені з вами. Нащо ж тобі, козаче, жінка чорноока, у козака жінка, шабля біля бока, у козака жінка, шабля біля бока. З вами біля Козельця, маєтку Покорщина, який належав родині Дараганів. В цьому маєтку, ймовірно, виховувалися діти Олексія Розумовського та Єлизавети Петрівни під прізвищем Дараган. Саме тут вони
мешкали. І оскільки він вже не був фаворитом, просто Олексій Розумовський, а був справді шлюбним чоловіком, але ж в таємному шлюбі, то відповідно і дітей потрібно було ховати під чужими іменами. І таким чином постає образ пізніше, вже в добі романтизму, друг і сокурсник Гоголя Данилевський напише потім такий роман, який буде називатися «Княжна Тараканова». Це про долю претендента на мнимого, так би мовити, претендента на імперський престол, якого було знищено Катериною ІІ, це одного з нащадків чи однієї з нащадок цього шлюбу Олексія, цієї любові Олексія Розумовського та Єлизавети Петрівни, власне, доньки, їхньої доньки, яка виведена в образі княжни Тараканової. Таких князів не було, були князі чи, власне, поміщики, чи українська шляхта дарагани. Ось в такому стані цей маєток знаходиться, як і багато маєтків старої Руси України, старої Малоросії, старої Гетьманщини, та й не тільки Гетьманщини. І цей проєкт, який ми розпочинаємо, ми хочемо привернути увагу громадськості в цей складний час, в час війни, коли українці відстоюють свої духовні цінності, територіальну цілісність держави. В тому числі ми хочемо привернути увагу громадськості до того, як вже за незалежності, до якого стану через нашу байдужість, через відсутність нормального громадянського суспільства, через відсутність контролю над за процесами зберігання, реконструкції, реставрації, підтримування історико-культурної спадщини, як просто на очах гинуть давні українські маєтки, які були осердям культури, в яких творилися, в яких звучала прекрасна тогочасна музика, в яких виховувалася еліта старої Гетьманщини чи загалом Руси України. І ці маєтки гинуть на очах. Маєтку від дараганів ще порівняно пощастило, тому що він зберігся. В Лубнах маєток не такий давній, але маєток родини Шеметів. Це видавці першої на лівобережжі україномовної газети «Хлібороб» 1905 року. Він не зберігся. Ні дубів, ні парку не збереглося. Так само не зберігся маєток, практично в такому приблизно стані маєток Кістяківських в Боярці, в такому ж приблизно стані. Маєток Мазепи, який був в Бердичеві, Кам'яниця, теж згинула в 90-х роках. І цікаво, що дуже нещаслива доля маєтку чи хати так званого дикого попа. Того, хто вінчав, це на півдні, там взагалі кам'яниці 17 століття дуже мало. На півдні збереглася кам'яниця тієї людини, яка, власне, вінчала в таємному шлюбі Олексія Розумовського та Єлизавету Петрівну. І відтак, це наш біль, наша, і водночас наше завдання, аби привернути увагу і знайти кошти до відновлення та реставрації цього маєтку, аби в ньому знову відбувалися культурні проекти, щоб в ньому вирувало мистецьке життя, щоб в таких маленьких містечках, як Козелець і поблизу Козельця, в таких містечках, як Прилуки, Конотоп, Яготин, Сорочинці, щоб, власне, відбувалися та й інші міста України, менші та більші, щоб відбувалися в таких маєтках, власне, були центри культури, не формальні центри культури, а, власне, центри давньої української культури, які би свідчили про те, що
на нашій землі в давні часи існувала не лише сільська, не лише рустикальна культура, але, власне, була своя аристократія, яка вміла відстоювати права і вольності нашої святої землі. Отож, друзі, з добрим, дай Боже, час добрий, з добрим початком у нас. Ми переможемо.